свято Солотовина відкрили по-спортивному. Чотири велосипедисти на чолі з відомим місцевим марафончиком, ветераном Шахтарем, Корчі, Токарем проїхали вулицями міста, тримаючи в руках прапори України, Румунії, Угорщини та Євросоюзу. Мене є он дежавю. Я бачив на будівлі селищної ради національні прапори угорців, українців і румунів. Для мене це дежавю. В Румунії, в Трансильванії, де я був консулом Угорщини, на офіційних закладах теж майоріють такі прапори. Тут панує мультикультуралізм, толерантність і порозуміння між народами. Відродження Солотовина – пріоритет для всієї Європи. Ви маєте сіль, а ми допоможемо з інвестиціями, щоб добувати її. Хоча місцеву сіль тут добували ще 6 років тому, остання неділя серпня зазвичай відзначається як День шахтаря і День міста. А для однієї з місцевих громад це свято має ще одне особливе значення. Життя – це боротьба. Солотвину мало дуже багато проблем, але їх вирішували. Адже місцева спільнота усі часи знала, як згуртуватися та подолати труднощі. Румунська держава і уряд Румунії готові підтримати спільноту дипломатично. Сьогодні маємо ще одне свято – День румунської мови. У вас на Закарпатті вона добре зберегла свою автентичність. Традиційні слова привітань, концерт за участі відомих артистів з кількох країн. Для мультикультурного Солотвина кілька мов – звичне явище, адже проблем на рівні культури і спілкування тут не виникає. Тому економічні негаразди планують долати спільно. Кабмін таких грошей немає і не надасть на… Треба шукати інвестора. Є інвестори. Значить, ніде вони ці солерудники в мішок не погрузять і з собою не заберуть. Відки би він не приїхав і хто би ним не стояв. Держава має бути солью. Ми сьогодні, нам треба десь около 10 вагонів тільки заказати солі, щоб зимою посипати негоду. Під знаком надії. Саме під таким гаслом пройшов недільний день народження закарпатського Солотвина. І хоча попереду роботи чимало, світло в кінці шахтарського тунелю неодмінно з'явиться. Вірять тут.